Брати, сестри, слава Богу, що ми в домі молитви. Слава Богу, що сьогодні маємо особливий день. Особливий день – це перший день, перша неділя осені, початок нового навчального року. Розпочинається навчання в школах, в коледжах, інститутах, університетах. Розпочинається навчання в усіх духовних закладах. І в нашій церкві розпочинається навчання кожного. Саме ефективне навчання яке? Ну, Ігор Михайлович скаже, що Ірпінська біблійна семінарія. Але я скажу, що саме сильне навчання – це самопідготовка. Це коли ми перебуваємо в Слові Божому, коли в нас є молитовна кімната, коли ми маємо спілкування з Богом і вивчаємо Слово Боже з ручкою, з зошитом, записуємо. Тому з сьогоднішнього дня починається навчання не тільки в дітей, не тільки в молоді, а в кожного члена церкви, в кожного віруючого розпочинається навчання. Читайте, записуйте, приходьте з питаннями. Брати і сестри, сьогодні особливий день подяки від усіх нас. Вересень – це взагалі день подяки. І сьогодні день подяки, і 23 вересня нам Хрещатику день подяки, в нашій церкві 30 вересня день подяки, в сотній тисячі церков буде день подяки, і нас будуть запрошувати на ці свята. І скажіть, така пора прекрасна, що тільки дякувати Богу. Є за що дякувати Богу? О, є! Тому сьогодні в нас день подяки, сьогодні подяка від дітей, подяка від батьків, подяка від служителів. Бо кожного служіння, вівторок на молитві, в середу на молитві, кожного служіння в церкві звершувались молитви за дітей, за підлітків, за молодь, за табори, за поїздки, за перельоти, хто в літаках літав, хто на кораблях, хто в автомобільних переїздах був, щоб всі були збережені і здорові. Ми молились чи ні? Молилися. Всі здорові, всі приїхали. Слава Богу! Слава Богу! Тому сьогодні будемо дякувати. Дуже багато, Слово Боже, багате на прекрасні ось слова подяки. Я дуже люблю 135-й псалом, декілька віршів. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великі, єдиний вчиняє, бо навіки його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Прочитайте далі цей гімн хвали і подяки Богу, де псалмоспівець оспівує в цих словах подяки нашого Господа, який все зробив, і Його милосердя навіки. Це не значить, що Його милосердя безконечне. Но Він каже, я є Альфа і Омега, початок і кінець. І цей час Бог дав кожній людині, щоб відчула милість Божу, щоб отримала спасіння, щоб повірила в Господа, прийшла до Нього, була спасенна і була щаслива. Ми дякуємо Господу, що сьогодні ось бачимо всіх гарні, високі, повиростали діти, повиростала молодь, вони набралися сил, і вони вже можуть 2 години висидіти на служінні. Ви знаєте, стільки набралися сил, що можуть висидіти. Ми чули про багато було катастроф в цьому літі, ми чули про автомобільні катастрофи, про різні катастрофи, багато людей загинуло, а ми збережені, за що слава Богу, за що подяка Йому. Ми будемо дякувати Богу, ми будемо дякувати, що око Його було над нами, що рука Його всесильна і всемогутня була над нами. І Слово Боже каже, що Його рука не коротша стала, щоб спасати, і вухо Його не отяжеліло, щоб слухати молитви своїх дітей. Він любить спасати, Він любить слухати, Він любить відповідати. Його всемогутня рука зберегла нас і допомогла нам усім
цього літа ми всі збережені, ми всі в домі молитви. Чия це турбота і чия це забота, друзі? Це Божа забота. Це Божа забота. Це Бог робив невидимою своєю рукою. Нам здається все само собою, що отак має бути. Нічого подібного. Нічого подібного. Ми прочитали, кожного ранку милосердя Боже обновляється. Бог посилає дощі на грішних і на праведних. Бог любить всіх людей. І грішників ще більше любить, чим спасенних, тому що спасенні його діти, вони вічно з ним будуть. А ті не спасенні йдуть в погибель. Самі йдуть, не приймаючи Господа. І він їх любить. Але він не може нічого вже більше зробити того, що він зробив на Голгофі. Вже більше любові у Бога немає. Найбільша любов його проявлена на Голгофі. Він спас нас не від діл праведності, не по наших заслугах. В 105-му псалмі першим віршем особливі слова: «Дякуйте Господу, добрий, бо він, бо навіки його милосердя». В 146-му псалмі першим віршем: «Хваліть Господа, добрий, бо він, виспівуйте нашому Богу, приємний, бо він, йому подобає хвала». 11-й вірш. «Господь любить тих, хто боїться його, хто надію складає на милість його». Будемо і ми благовіти перед ім'ям Господнім, будемо надію складати на нього. Історія говорить про те, що люди складали надію на що? На колісниці, на коней, надіялись на зброю, надіялись на фінанси, на гроші, надіялись на знайомства якісь. І вони впали, а ми стоїмо і хвалимося Господом. В 5-му псалмі 12-м віршем: «А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охоронятимеш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я твоє. Ти, бо Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриваєш його, як щитом». Ось такі чудові слова. Наш Бог достойний подяки, слави і хвали. Діти Божі в усі віки дякували Господу. Біблія повна, що в старому, що в новому заповіті, вдохновляє Слово Господнє нас, щоб ми завжди дякували. Завжди дякували. Але були періоди в історії народу Божого, коли відступали від Бога, коли забували дякувати Богу, коли поклонялись ідолам, коли говорили: «Це ми самі все зробили». І Бог відступав, Бог залишав, ворог людських душ глумився над народом Божим, і вони знов не витримували і взивали до Господа, просили допомоги, просили милості, каялися. І що? І Бог знову прощав, допомагав, милував і благословляв. Давайте і ми сьогодні, брати і сестри, ось всі ці подяки в наших серцях, хто голосно, дітки, хто в тишині серця, але я знаю, що тут не знайдеться жодної людини, жодного брата чи сестри, яких би не було б сказати: «Слава тобі, Боже! Дякую тобі, Боже!» Дітки і підлітки, ви можете схилитись на коліна чи ні? Можна сьогодні буде схилитись на коліна перед Богом? Я би хотів, щоб ми схилились на коліна, молодь, дорослі, щоб всі ми схилились на коліна. В кого протези, в кого гіпс накладений, або в кого не згинаються коліна, ви можете стояти. Бог бачить серце. Бог бачить серце. Ми не всіх ставимо на коліна. Но є особлива молитва. Особлива молитва особливого чоловіка. Луки 17 розділ. 17 розділ з 11 вірша. «І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, Ісус, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами».
І побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи подяку йому, а то був самарянин. Ось така подяка, ось така особлива була вдячність цього чоловіка, тому що він уздоровився. Скільки люди просять: «Боже, поможи», коли якась небезпека, коли захворіли, коли щось сталося. А коли все пройшло, кажуть: «А хіба це я був? Це хіба я кричав так, щоб Бог поміг?» Да, це ми кричали, це ми умоляли. Тому давайте в коротких молитвах подяка і хвала Богу прославимо Господа. Амінь.